Трохи більше місяця до дня голосування на проміжних виборах народного депутата по 206 округу, котрі відбудеться 27 березня. Станом на 16 лютого на сайті ЦВК вказано про реєстрацію семи кандидатів, п'ять з яких висунули партії, і два самовисуванці. Саме один з останніх і викликав обговорення. Мова про Володимира Атрощенка. Олександр Рись, Чернівський політолог, автор і ведучий відеопрограми Чернівський політклуб, зокрема, написав рудна технологія. Політичних клонів знову буде застосована і тепер по 206 округу. Документи до ЦВК подав такий собі Володимир Атрощенко. Очевидно, що таким чином людей намагаються ввести в уману, начебто на вибори пішов сам міський голова Чернігова. І за нього треба голосувати. Подібна технологія не нова, вказують політичні оглядачі. Нещодавний приклад реєстрація двійників під час проміжних виборів восени минулого року в Чоркасах. Це маніпулятивна технологія, і виборцям потрібно бути уважними, щоб їхні голоси не були вкрадені. Координаторка спостереження громадянської мережі Опора за виборами в Чернігівській області підтвердила нам, що вони не помітили жодної активності кандидата Атрощенка. На сайті ЦВК зазначить що Володимир Трощенко народився і він проживає в Харкові, має середню освіту, безробітний. Зазначимо, що кандидати при реєстрації в ЦВК вносять заставу в розмірі 65 тисяч гривень. Висування кандидатів партіями вже завершилося 14 лютого. А от саме висуванці можуть подавати документи в ЦВК до 24 лютого.